У Польщі через протести фермерів постраждали поліцейські. Тамтешній прем'єр засудив дії протестувальників. Внаслідок протестів фермерів у Варшаві постраждало 13 польських поліцейських. Влада Польщі, як я вже сказала, розкритикувала протестувальників, які вдалися до сили. Як відомо, після протесту фермерів у столиці були госпіталізовані 13 поліцейських. Один із офіцерів отримав серйозне поранення голови. Заступник міністра державного майна Польщі Роберт Кропивницький розкритикував протестувальників, які перейшли до агресії проти поліцейських. За його словами, у польській державі неприпустимо створювати такий бунт навіть в ім'я слушних вимог. Як він повідомив, у нього склалося враження, що до фермерів, які прийшли висловити свою думку, приєдналися бойовики, які вирішили влаштувати великий бунт у центрі Варшави. На думку польського чиновника, правоохоронці діяли правильно, коли розганяли протестувальників газом. Лише при цьому він додав, що не всі фермери вдавалися до сили, а лише кілька десятків учасників акції. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, як я вже казала, також різко засудив сутички між протестувальниками та поліцією. За його словами, він не буде спілкуватися із хуліганами, а буде говорити тільки з фермерами, каже прем'єр Польщі. За його словами, ті, хто порушили закон під час акції і спричинили такі дії, як, власне, наприклад, важко поранений поліцейський, будуть притягнуті до юридичної відповідальності. Ну і Туск заявив, що ставиться до них як не до демонстрантів, власне, аграріїв, а як до людей, які порушили закон. Глава польського уряду також додав, що він продовжить діалог із незадоволеними фермерами. Також Туск заявив, що звернувся до єврокомісара із питань сільського господарства Януша Войцеховського щодо вирішення проблеми. Я нагадаю, що якраз Войцеховський анонсував нові законодавчі пропозиції, щоб задовільнити потреби протестуючих фермерів у Європейському Союзі. За словами Войцеховського, вже наступного тижня Єврокомісія представить нові законодавчі пропозиції. Буде запропоновано дуже велике зменшення навантаження для фермерів, анонсував він. Як пояснив єврокомісар, цього року єС не вимагатиме штрафних санкцій від фермерів, які не дотримуються екологічних або кліматичних стандартів. Я нагадаю, що це основна із причин, яка суттєво здорожчує, власне, виробництво фактично сільгосппродукції для фермерів. Ну і до кінця бюджетного періоду, тобто з 25-го до 27-го року, за словами єврокомісара, будуть внесені зміни, які пом'якшать вимоги європейського зеленого курсу. За словами Войцеховського, це буде пакет рішень, які повинні зняти всі побоювання фермерів не стільки щодо зеленого курсу, скільки щодо його елементів, які є в спільній аграрній політиці Євросоюзу. Ну, за словами Войцеховського, також серед поступок буде і відмова від обов'язкового залучення, власне, 4% земель. Також фермери можуть і надалі залишати землю під паром. В Єврокомісії обіцяють знайти рішення для пом'якшення суворості і так само зобов'язання використовувати озимий покрив. Зазначається, що кожна країна Європейського Союзу зможе сама обирати період для сівозміни. Крім того, фермерські господарства до 10 гектарів не будуть перевіряти на відповідність екологічним вимогам. Тобто для фактично малих аграріїв ще більше поступок і пом'якшень буде. Ну і я зазначаю, що саме такі, власне, господарства складають у Польщі 75% від усіх сільгоспгосподарств. Мова йде про господарства до 10 гектарів. А Войцеховський тим часом запропонував також розширити державну допомогу фермерів. Мається на увазі допомога у зв'язку із війною в Україні. Тож бачимо, що дійсно в середині Європейського Союзу все ж таки враховують вимоги протестувальників. І сподіваємося, що це так само посприяє, власне, зменшенню напруги, в тому числі між польською і українською стороною, адже на кордоні з Польщею все ще триває блокада. В черзі станом на сьогодні залишаються 2300 вантажівок. У нашій державній прикордонній службі назвали найбільш важкі напрямки.
Отже, в черзі на кордоні України та Польщі на ранок четверга знаходяться 2300 вантажівок. Надважка ситуація із рухом на 3 із 6 заблокованих пунктах пропуску. Це Краківець, Ягодин та Шегині. Повідомляє про таке речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, сукупно на всіх 6 напрямках, де польські фермери продовжують блокувати або ж ускладнювати рух для проїзду вантажівок, залишається майже 2300 машин. Найбільше це навпроти пункту Краківець і Ягодин. Демченко також зазначив, що польські фермери продовжують взагалі блокувати рух для вантажівок по напрямку виїзду з України і в'їзд у Польщу. Йдеться про напрямок пункту пропуску Ягодин. Також невеликі показники на цьому напрямку в зворотньому, власне, в бік України. За минулу добу всього 50 вантажівок змогли перетнути кордон. Ну і на, власне, пропускному пункті Шегині, за словами Демченка, також досить складна ситуація. Зокрема, якщо з п'ятниці по понеділок протестувальники взагалі блокували рух для вантажних транспортних засобів в обох напрямках, то з понеділка хоч і пропускають, але дуже мізерну кількість вантажних транспортних засобів. Наприклад, за минулу добу на в'їзд в Україну через цей пункт пропуску прослідувало лише 20 вантажівок, а в бік Польщі лише 3 взагалі вантажівки, які прийняла суміжна сторона. Ось така ситуація. Я нагадаю, що від 9 лютого польські фермери заблокували 3 пункти пропуску на кордоні з Україною. Було ускладнено рух вантажівок та поїздів начебто. Відбувались так само і сутички, і безпосередньо інциденти із висипанням українського зерна, які зрозуміло шалено обурили багатьох українців. Ну і так само з цього приводу реагувала і українська влада. Нагадаю, що в Польщі, зокрема, розслідують ці випадки, і тим протестувальникам, а правильніше буде сказати, власне, провокаторам, які вчинялися до подібних незаконних дій, власне, вони постануть перед судом. Про це вже раніше повідомляв прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зазначу, що, як би там не було, польські фермери повідомили 5 березня напередодні, що продовжать протести на кордоні з Україною до 30 квітня. Тому ситуація продовжує залишатися складною, але будемо сподіватися, що такі рішення, про які я напередодні говорила, зокрема з боку Європейської комісії, щодо, власне, пом'якшення вимог для польських і не тільки польських фермерів, будуть сприяти якраз і деблокаді, в тому числі нашого кордону.